вітає. Хоча активне реформування медичної галузі триває вже більше, ніж півроку, черги за талонами та до спеціалістів Хмельницької міської дитячої поліклініки не зменшуються. Поліклініка Хмельницької міської дитячої лікарні без черг. Мрія чи реальність? Приїдьте і подивіться, що зранку робиться у Хмельницькій міській дитячій поліклініці. З таким проханням до книги скарг звернулися обурені матусі і татусі. Батьки скаржились, що потрапити на прийом до більшості спеціалістів закладу непросто, а все через довжелезну чергу до реєстратури та відсутність талонів. Приміром, до офтальмолога не лише на поточну дату, а й на кілька наступних. Ми вирішили перевірити, чи відповідають ці скарги дійсності та розібратись у ситуації. Коли о 9 ранку ми переступили поріг Хмельницької міської дитячої поліклініки, довжелезної черги до реєстратури не було. Але, як роз'яснили люди, нам просто треба було приїхати хоча б на півгодини раніше. Я прийшла сюди на 8 годину. Я тут простояла годину. Була черга величезна на весь коридор, але як тільки ви приїхали, всі зразу туди розбіглись, всі лікарі зразу такі добрі стали. Черга була аж навпроти коридору, тобі ж від тої двері до тої. А найбільше лікарів, ну, напевно, ці, що зараз профогляд іде, хірург, лор, окуліст. Ну, саме я брала до хірурга і до окуліста, але я прийшла сьогодні, це на 22 число, а мені ждали салон на 30 число. Тобі ж мені треба приходити аж 30 числа, щоб прийти і догляд. Це буквально 2 хвилини, але настільки довго треба чекати. Немає талончика ні до кого. Це ужас. Хто зробив? Міністерство – це просто жесть. А до якого спеціаліста хотіли потрапити? До уролога нема, до окуліста немає. До Михайлової нашої треба йти спочатку взяти карточку в поліклініці. Це не через дорогу, що просто сходили, взяли. Це далі. Це просто ужасно. Все, верніть назад. Дуже важко із-за того, що мало талончиків, талончики дають на слідуючі числа, дуже мало. Ну, типу, дуже важко. А до кого, на вашу думку, найважче потрапити? Мені кажеться, до кардіолога і ендокринолог і лор. Це самі такі хірург, мені кажуть, що також тяжко, тому що вже в нього не можемо потрапити третій день. 20-та в черзі. Ну завжди були черги, так і є надалі. Нічого не помінялось поки. Проходили в садочок на початку літа, то нереально великі черги. Особливо до ортопеда. Дуже часто травми бувають з дітьми, і кожного разу можна 2 години сидіти. Ортопед, хірург знаходяться в маленькому коридорчику, де велика концентрація людей, дітей, дихати немає чим, кондиціонера нема, діти і дорослі сидять 2-3 години, розважити немає чим, і від черги не відійдеш, бо всі б'ються за чергу. Ну, ось така ситуація. На вашу думку, така ситуація лише якби в літній час, коли проходять профогляди, чи якби вона круглий рік? Ну, дуже часто зіштовхуємося з такою ситуацією, майже кожного разу, коли приходимо в той коридорчик маленький, зимою вікна закриті, не відкриєш, і дихати немає чим, велика вирогідність захворіти тим, чим ти не хворів, як прийшов сюди. Ну, ми приходили вже скільки раз, до окуліста дуже тяжко попасти, треба талончик на 3 дні, допустимо, от опять хочу взяти талончик, не знаю, чи попаде. Надіємося на лучше. Нереально відстояти черги, дитина марудиться. Важко. Ну і ще плюс набираєш кучу бактерій. З нашим сьогоднішнім імунітетом дуже-дуже діти в себе впітують. Ажіотаж за талонами до спеціалістів завідувач поліклініки Хмельницької міської дитячої лікарні пов'язує із профоглядами, які повинні пройти юні українці перед вступом до садочку, школи чи іншого навчального закладу. Так історично склалося, що всі огляди, пік цих оглядів припадає на кінець серпня місяця, тому що зрозуміла психологія людей, зрозуміло їхні всі справи, які не можна вирішити на протязі літа, і вони відкладаються на серпень місяць. Люди були попереджені 2-3 місяці тому, що консультація має силу 3 місяці, тобто консультативний огляд можна пройти і в червні, і в липні місяці, і без черг, і без проблем. От аналізи, інша річ, аналізи мають термін дії місяць. Аналізи, які здаються при поступленні в садочки або у школу.
І от виходить такий от пік навантажень, який припадає на кінець серпня місяця. Це вже так, якщо ви мали змогу бачити ті роки, то можете порівняти. Головний лікар Хмельницької міської дитячої лікарні зізнається, їй соромно за те, що люди змушені вистоювати чергу у реєстратурі закладу. Ця ситуація, яка є у нас в поліклініці, на жаль, вона нас не влаштовує категорично так само, як і наших відвідувачів. І ми намагаємося, часом, можливо, не зовсім ефективно, але все-таки намагаємося якось зменшити ці черги. Я можу вам пообіцяти, що ця ситуація однозначно зміниться. Безумовно, що те, на якому рівні зараз наша реєстратура, це явно не відповідає тому часу, в якому ми живемо. Ми свого часу намагалися подаватись на проекти міської ради для того, щоб комп'ютеризувати нашу поліклініку і щоб ми могли зробити активнішим, скажімо, онлайн-запис. Тому що батьки наших дітей – це, як правило, молоді люди, які дуже легко можуть справитися з записом. Ми плануємо завести електронні картки пацієнтів і тоді оце стояння в черзі з дитиною, таке важке, принизливе, складне для дитини і для мами, воно, звичайно, буде зменшене до мінімуму. Для мене своєрідною якоюсь такою першою ознакою, що вона змінюється в нашій реєстратурі, вона точно буде суперсучасна, я вам це обіцяю. Але перший крок, який був зроблений, і це зробили наші реєстратори. І це зробили наші реєстратори після того, як ми провели тренінг. Вони зняли скло, яке роз'єднувало реєстратора і відвідувача. Це, знаєте, це дуже такий простий, але символічний крок. І я думаю, символіка саме в тому, що це перше. Друге, що все-таки реєстратори завдяки цьому тренінгу, вони стали, мені здається, краще розуміти потреби і запити людей, які знаходяться по іншу сторону бар'єра. А поки що, аби хоч якось полегшити життя батькам, адміністрація закладу запровадила запис до лікарів у телефонному режимі, організувавши на базі реєстратури невеличкий кол-центр. Зараз ми вводимо систему попереднього запису, тобто люди, попереджень, люди знають номера мобільних телефонів, працює двоканальний і стаціонарний телефон, приймаються заявки і люди можуть взяти талон, не виходячи із дому, не виходячи із робочого місця, знаючи конкретно вказаний час, конкретно вказану дату і економлячи свій час, не створюючи черг в поліклініці, прийти на огляд. Частина людей, які не знають цього, вони ж приходять, займають чергу. Хмельничани, які бажають записатися на прийом, отримати талони на 2-3 дні наперед і з конкретно вказаним датою і часом, можуть зателефонувати в реєстратуру 67 16 65. Це двоканальна лінія Укртелекому, яка працює завжди. І два мобільних номера «Київстар». Однак записатися на прийом до лікаря по телефону – завдання не з легких. Телефон завжди зайнятий, так що не дуже легко. Я, наприклад, дзвонила на годину-дві, щоб записатись до окуліста. От нарешті записалася, зараз пішла за талоном. Так що, не дуже легко. Я гадаю, та через що така ситуація? Мало, мабуть, спеціалістів на місто, один там кабінет, вважайте. Певні труднощі із записом у телефонному режимі завідувач поліклініки пов'язує з перехідним періодом роботи реєстратури. Зараз це такий перехідний етап до комп'ютеризації, тобто створення комп'ютеризованої системи прийому і запису на прийоми до лікарів. Це так перехідний період, який ми відпрацьовуємо видачу талонів. Тобто є нормативи прийому до кожного лікаря, є нормативи прийому лікарів на за зміну. І згідно цих нормативів видаються талони. Адміністрація закладу нині працює над створенням комфортних умов перебування у поліклініці як для батьків, так і для дітей. В гардеробі закладу планують виділити місце для паркінгу візочків. Буде частина гардеробна, де роздягатися, і буде частина, де можна буде залишати візки. Все буде залежати від того, яка кількість візків буде приїжджати. Громадською організацією «Щасливе дитинство» вони виграли грант, і згідно цього гранту ми плануємо створити в поліклініці зони комфортного очікування для пацієнтів, якщо навіть доведеться якийсь час почекати. Але я сподіваюся, що ми знайдемо спільну мову і зможемо узгоджувати ці візити.
Тобто ми вирішили, що ті пацієнти, які повинні отримати невідкладну допомогу, вони обслуговуються в один спосіб. Ті, які отримують планову допомогу, це відповідно повинно в плановому режимі здійснюватись. Взагалі ми бачимо нашу поліклініку зробити більш доброзичливішою до дітей. Тому що, скажімо, ми приходимо в магазин, ми приїжджаємо на автозаправку і ми бачимо куточки для дітей, ми знаходимо їх в банку. Як це не дивно, в дитячій поліклініці такого не було. Але воно буде, воно вже з'являється. У найближчих планах і оптимізація розміщення кабінетів лікарів поліклініки. У нас так вийшло, що в одному крилі там і хірург, і ОР, і травматолог, і невропатолог, тобто якраз ті лікарі, які користуються великою популярністю, через те дуже велике скупчення людей, які в різні кабінети, але всі знаходяться в одному цьому холі. Через те думаємо розвести кабінети трошки цих лікарів, таких, які користуються найбільшою популярністю, по різних, в різні крила там поверху, щоб трошки розвести ці черги по поліклініці. Електронний запис до спеціалістів поліклініки Хмельницької міської дитячої лікарні вирішить ситуацію із чергами і довгими очікуваннями під кабінетами, переконані медики. Нині справа лише за комп'ютеризацією закладу. Комп'ютеризація – це взагалі навіть на сьогоднішній час навіть нема про що говорити. Потрібна вона, не потрібна. Чи зможе вона вирішити проблему черг? Я вважаю, що вона зможе вирішити частково проблему черг, тому що принаймні не буде оцього стояння за талончиком, який можна отримати, не виходячи з дому, з будь-якого гаджета і так далі. Електронна черга буде робитися. Електронна черга за цим ще тільки майбутнє. Там їм ще комп'ютера треба купити для того, щоб запустити цю електронну чергу. Запровадити, наладити – це ще за майбутнім. Ще одна проблема поліклініки Хмельницької міської дитячої лікарні – у кадрах. На кінець року ми плануємо проаналізувати навантаження наших спеціалістів і визначити, можливо, якихось спеціалістів нам потрібно буде перепрофілювати і збільшити кількість посад, а інших, можливо, нам потрібно і зменшити. Ми сьогодні з 8:30 прийшли по спеціалістах, талончків багато що не було. До окуліста ми попали з помощью вашою. Тому що талончики теж були аж на 31 число, і то треба було заказувати, дзвонити. Чи вони ще були б. Скажіть, будь ласка, 8:30 ранку, чи велика була черга? Черга була до самих дверей. До яких? До вхідних дверей стояла черга. А тоді всі порозбігались, то куди. Сказали, дід без талончиків, коли прийшли ви. Отак ми трошки попроходили. А з помощью вас ми попали до окуліста. Сподіваюся, що вже незабаром ситуація в Хмельницькій міській дитячій поліклініці зміниться на краще, і хмельничани без проблем зможуть взяти талон до потрібного їм спеціаліста. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та я, автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!